Всім привіт! Презентую вам лат-халати чоловічі та жіночі бренду Ліварно та Міомаре в лоті 7 одиниць. Вартість лоту 2200 гривень. Розмір від S до XXL. Матеріал бавовна та поліестер. Собівартість 1 одиниці 314 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом!